Спочатку базувалася в Ужгороді, потім перебралася до Мукачева. Містяни добре знають її через асоціальну поведінку. Жінка може голосно лаятись, проявляти агресію до нерухомих предметів і викидати зі смітників їх в міст. Але найбільшої тривоги викликають несподівані прояви люті до випадкових перехожих. Люди кажуть, безпритульна нападає на жінок та дітей з кулаками. Вона агресивна, на дітей кидається і на жінок. А на мужиків не кидається. Каже, що тут цілий день ходить по районові. Вона дійсно була дуже агресивна, тут діти тікали завжди, коли біля неї ходили. Ми навіть її всі обходимо. Вона агресивна, вона поливала людей водою, вона плювалася, кричала. Агресивна була. Відчували до неї небезпеку, вона була дуже у нас буйна. Нападала на людей. Про агресивну поведінку жінки знають вже й в міськвідділку патрульної поліції. Резонансний інцидент з нею трапився ще в березні. Тоді невідома напала на дружину військового, що йшла по вулиці Ринковій. Пригода закінчилася побоями. Потерпіла отримала удар в обличчя. Напад стався у п'ятницю посеред білого дня, коли я йшла по справам, виходячи з центрального пасажу. Зненацька налетіла жінка, якої навіть в цей час я не бачила. Нанесла один удар, від якого я ледь втрималася на ногах. Поруч був магазин, дівчата з нього надали мені першу невідкладну допомогу, визвали швидку, поліцію, після чого була написана заява. Колоритну безпритульну раніше можна було побачити у самому центрі міста на площі Кирила і Мефодія. Зараз її осередком став мікрорайон Доси. То коло врожая сидить, то пак іде десь кудись, непонятно. І більшість часу вона тут сидить під деревом. Розшукати безпритульну не стало проблемою і для нашої знімальної групи. Журналістам М-студіо вдалося дізнатися, що жінку звуть Марія. Цілком очевидно, вона потребує допомоги. З анонімних джерел стало відомо, що особа має психічне захворювання. Жінка каже, що 3 тижні тому проходила примусове лікування. Але чи дійсна ця інформація – невідомо. Бо в цілому мова Марії не зв'язна, а інформацію, яку вона надає, досить розмита. Кажуть, що ви поводите себе агресивно. Это правда, да. А чому так? Меня уволила Швейцария недавно. Я потеряла свой документ украинский в Ужгороде. Угу. Ніхто вам не хоче допомогти з цим документом? Нет. Яку б ви хотіли, що як би вам допомогли, яку б ви хотіли допомогу? Я б сейчас хотіла вернуться домой на Озерной. Я живу на Намиві, около Одеси, где мост. Угу. Угу. А ви давно тут? Тут я где-то, наверное, после больницы уже 3-я неделя. Угу. А вас забирали на лікування, так? Да. Так, то було примусово? Да. Вам допомогло, то як ви вважаєте? Ну, допомогло. Больно очень уколи делать. Ну, але ви себе краще почуваєте? Ну, так себе. Скажіть. В шокі чуть-чуть, що треба приймати таблетки здесь. Але є у вас ці таблетки, вас забезпечили таблетками? Ні, треба покупати. Забезпечували в лікарні мені, де мозок перевіряє мій. Угу. Надали вам якісь кошти, щоб ви могли собі купити ці таблетки? Так, да, мені платить бабушка моя в руках. А взагалі де ви проживаєте? Вже, де у себе вдома на штрасі, на Озерній. Ні, а тут де ви ночуєте? Зараз я на вулиці, не можу повернутися додому. Нету машини, к сожалению. Не маю права водити машину. Угу. Вам хтось пропонував допомогу, щоб десь може поселити в якомусь місці для жінок незахищених? Чи такого плану ви погодились би на таке? А, нет. Нет. Не пропонували? Нет. Але ви би погодились би, якби вам запропонували десь пожити? Нет. Ні, не захотіли би до якогось центру поїхати. Ні, далеко, да, сильно, извините. Автобусів безплатних немає, я прийшла жалуватися на Україну в комітет. Угу. Тому що я зробила дипломатію номер 39. Це означає, що я торгую наркотою аптечною. Угу. Лечити лицо своє після наркоманії дитя. За те, що я потеряла під наркотою свого ребенка. Свого ребенка. Угу. Я сейчас плохо себя чувствую на ногах, и я упала очень много раз в Швейцарии на ногах. Под контролем каких-то ненормальных штук внутри сердечка у себя. Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі себе почуваєте зараз? Чи є у вас ці напади агресії? Чи ви самі ви кажете, що ви розумієте? Ні, у мене агресії. Просто в шокі, що люди вокруг мене іщуть бардак такий огромний. Діти катаються на велосипедах, а вона мало того, що лежить на дорозі, так потім різко встає і кидає каміння. А це лякає недурно, коментує жителька району в одному з новинних пабліків міста Мукачева в Фейсбуці. Адміністратор цього ж пабліку також зацікавився питанням безпеки містян. Агресивна поведінка жінки викликала неабиякий розголос серед населення. Ось що вдалося дізнатися Володимиру Горішняку, адміністратору групи в Фейсбуці Мукачево СОС. Наскільки мені знову ж таки відомо, 27 червня був суд, де суд ім'ям України примусив, значить, цю жіночку примусово лікуватися, визнав. Відбувся місяць, протягом якого, значить, мають бути касації, апеляції і так далі. Тобто 27 липня вже мало бути виконано це рішення. От. Тобто вона мала бути доправлена на лікування. А сьогодні вже ми маємо початок серпня, тобто або вже пройшов курс лікування і людину випустили з гарантією. Тоді давайте ставити питання так, що той, хто його, її випускає з таких спецзакладів, от, він має під персональну розписку. Це б логічно було, це практично було. Він би мав би розписатися, що я гарантую, що ця жіночка не надасть шкоди, як тільки вона перетне поріг цього спецзакладу. І тоді була б якась би відповідальність. Відповідальність з боку лікарів, з боку силовиків, з боку органів виконавчої влади, міської ради. Ну от якось так. А інакше ми будемо абсолютно зрозуміло, що на сьогодні-завтра знов когось, не дай Боже, вдарять. Ну і що далі? Тобто це абсолютно ненормальна історія. Потрібно в таких випадках завжди діяти на випередження, на упередження, як кажуть військові. Наразі відомо про 3 заяви до районного управління поліції від жителів Мукачева, які постраждали внаслідок дій цієї особи. За всіма зверненнями були відкриті кримінальні провадження та проведені досудові розслідування. До Мукачевського районного управління поліції надходило 3 заяви від місцевих мешканок, які потерпіли внаслідок дій цієї жінки. За всіма фактами було відкрито кримінальні провадження та проведено досудові розслідування. Враховуючи ступінь важкості отриманих тілесних ушкоджень, події було кваліфіковано за статтею 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. Поліцейські провели розслідування та скерували справу до суду, який вже розглянув її. І зараз ми отримали для виконання ухвалу, в якій йдеться про примусову госпіталізацію та застосування до нападниці заходів медичного характеру, оскільки за результатами проведених експертиз вона визнана неусудною. Зараз триває процедура влаштування її до медзакладу із надання психіатричної допомоги. Більш детально про механізми дії влади щодо людей, котрі мають психічні захворювання і становлять загрозу для оточуючих, пояснила Людмила Бандурчак, виконувач обов'язків начальника управління соціального захисту населення Мукачевської міської ради. На сьогодні в Україні у нас добровільне і примусове лікування. Да? Можна розрізняти 2 напрямки. Примусове лікування психічно по відношенню до людей, які мають психічні захворювання, застосовується тільки за рішеннями суду. Є певна процедура, яка застосовується по відношенню до таких людей. Також пані Людмила повідомила, що знає про ситуацію з безпритульною і надала пояснення подальших дій щодо неї. Мукачевська міська рада ані управління соціального захисту не було стороною в кримінальному провадженні. В цій справі там були потерпілі, була відповідно людина, яка вчиняла певні хуліганські дії, і по відношенню до неї на сьогодні є це рішення про примусове лікування. Ми його бачили в реєстрі, ми його читали. Ну, Мукачевська міська рада там стороною справи не є, тому до нашого відома це рішення не доводили. По процедурі зараз повинна поліція доставити в примусовому порядку медичний заклад, який зазначений в рішенні суду. Це є заклад, який знаходиться на Волині, оскільки дана громадянка не є жителькою Мукачевської міської територіальної громади і не має теж статусу ВПО. То, відповідно, вона мусить іти лікуватися за найближчим місцем своєї реєстрації. Суд визначив, що це найближче місце, це є Волинська КП. Відповідно, теж є певні дії, як можна її доставляти у такий заклад, тому що це має бути забезпечений лікарський супровід.
Таку функцію мають тільки заклади обласного підпорядкування, що стосується якоїсь міжрегіональної співпраці. Відповідно, я знаю, що теж зв'язалися із обласною швидкою допомогою, щоб доставити цю жінку спільно з поліцією на примусове лікування в Волинь. Все ж, з цього конкретного випадку можна зробити висновок, що держава має не до кінця налагоджений механізм дії щодо людей з психічними захворюваннями, які становлять загрозу. Навіть у випадку з тією безпритульною, питання, що буде з нею після закінчення терміну примусового лікування, залишається відкритим.